Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Продовжуємо розмовні студії з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Вітаю, пане Михайле. Вітаю. Я почну довкола повернення української делегації зі Сполучених Штатів, де президент представив свій план перемоги. Його зараз обговорюють. Поки що його знаю, я так розумію, небагато людей. І судячи з вчорашнього інтерв'ю нашому телеканалові Андрія Єрмака, і публічно не всі пункти плану з безпекових міркувань будуть оприлюднені громадянам. Але є одне глобальне питання, на яке, я думаю, ми всі хотіли мати відповідь. А що таке перемога? Тому що не зовсім ясно, що зараз вкладається в плані перемоги, в концепт перемоги. Це вихід на кордони 91-го року. Це вихід на лінію розмежування 24 лютого 22-го року. Це розвал імперського проекту Росії, тому що це теж називають остаточною перемогою, без якої не можна казати про повноцінне припинення війни. Що таке перемога в цьому плані перемоги? Давайте трошки ширше подивимося, потім прийдемо з логічних міркувань до того, що таке перемога. Президент України презентує концепцію того, що таке сучасне міжнародне право. Дивіться, як парадоксально я говорю. Сучасне міжнародне право, яке має працювати. І він говорить так, ми як не країна-агресор, ми готові до переговорних процесів, до мирних процесів і так далі. Безумовно, ми не є авторами війни. І тут все працює з точки зору і конференцій мирних, і формули миру і так далі. Тобто тут є пояснення, що таке Україна з точки зору глобального політичного процесу. Але і в той же час президент, якщо ми говоримо вже про план перемоги, переходить до наступної концепції. Дивіться. Російська Федерація поки не зазнає тактичних поразок, не тільки на полі бою, там економічних, ми зараз перейдемо до цієї складової, дипломатичних, будь-яких інших, принаймні поки не втратить відчуття безкарності як такої, вона не буде з вами розмовляти. Вона не буде дотримуватись ніяких правил, ніякого міжнародного права і не буде сидіти за столом переговорів. Фіктивно може, а насправді ні. І тому план перемоги – це якраз таки примус Росії до адекватної глобальної поведінки. Адекватної глобальної поведінки. Що таке план перемоги і чому не все буде, безумовно, проговорено публічно, тому що там є компоненти військові, компоненти юридично-військові, які точно не можна обговорювати в публічному просторі, це зрозуміло. Партнери на рівні, на певному рівні можуть це знати, з точки зору, тому що вони є ресурсними партнерами, мається на увазі очільники країн, які допомагають Україні. Безумовно, знову ж таки, широкому загалу знати там кількість, чого, де, як воно буде використовуватися далі, мені здається, що це зайве. Не мені здається, а це правило війни як такої. І тому переходимо тепер до примусу Росії. Що таке примус Росії? Тобто, якщо ви хочете закінчити війну, посадити Росію за стіл переговорів, чи прийти до якихось там рішень в цій війні, є тільки два шляхи. Перший – це капітулятивний ваш програш в війні. Чому? Тому що Росія, поки не буде примушена до адекватності, вона буде продовжувати тиск. Немає різниці, скільки часу знадобиться, який буде ресурс використовуватись і так далі. Чому? Тому що Росія розуміє, що вона не виграє війну. А що таке виграш війні? Сьогодні для Росії, до речі, концепція виграшу війні також змінилась. Вони розуміють, що не візьмуть під тотальний контроль територію України. Але вони розуміють, що якщо вони не залишаться на території України, вони програли. Якщо вони залишились, навіть тільки на тій частині окупованих територій, які сьогодні є під їх контролем тимчасовим, вони не програли війну. І тоді вони не несуть жодної відповідальності. І тоді вони можуть продовжувати існувати в тому стані, в якому вони існують. Тепер щодо перемоги як контуру, абреси перемоги, вони достатньо прості. Соціальні протести, масштабні соціальні протести в Російській Федерації. Парадоксально. Тому що, дивіться, військовим шляхом звільняти всю територію, для сучасного типу війни це нонсенс, тому що вам треба створити тиск на певних напрямках, окремо військовий, окремо економічний. Зараз знову ж перейдемо до економіки, тому що є вже добрі ознаки, наприклад, на нафтовому ринку, що відбувається, на глобальному нафтовому ринку, і це сильно буде впливати на перебіг подій в цій війні. Але військовий примус, це що означає? Це означає масштабування війни дуже просто. Не тільки, щоб Росія читала про те, що відбувається на окупованих територіях з точки зору ведення війни, Донецька, Луганська області, захоплені області України. Ні, це масштабування відповідних військових дій на території Росії. Масштабування може бути або сухопутне, що ми бачимо в Курській області, але це надто складно, тому що територія Росії величезна, і ви не можете, наприклад, атакувати всі області, 80 плюс регіонів Російської Федерації, це зрозуміло. А люди, які знаходяться в Московській області, їх байдуже, що
там в Курській відбувається. Але ви можете масштабувати війну за рахунок масштабних ударів в глибину території Росії, що практично кожен військовий об'єкт, а їх багато, у всіх, практично скрізь по території Росії цих військових об'єктів. І тоді люди відчувають війну як таку. А що таке війна в Росії? Вони ж можуть бути, я перепрошую за це слово, на понтах тільки, коли вони грають не по правилах. Тобто, коли вони вас вбивають на вашій території і розуміють, що глобальний політичний консенсус буде виглядати наступним чином. Росія, так, безпрєдєльщиця, вона буде робити все, що завгодно, не дотримуватись ніяких правил, але це ж Росія. Давайте так, ви не можете атакувати Росію, ви не можете переносити бойові дії на територію Росії. І вони, якби вважали завжди, що так і буде. Але як тільки ви переносите будь-які дії на територію Росії, з'ясовується, що вони вкрай всього бояться. А що таке страх Російської Федерації, ну, мається на увазі громадян Російської Федерації? Це різкий протест. Безсмислений і безпощадний. Безпощадний. Це є фінал справедливої війни. І президент України достатньо чітко говорить, дивіться, давайте перейдемо до адекватних оцінок. Логічно продуманих, адекватних оцінок того, що відбувається. Що це означає? Хочете переговори? Добре. Але переговори не на умовах Росії, а тільки через примус Росії. Тепер переходимо, про що я сказав, на енергетичний ринок. Російська Федерація має можливість фінансувати війну? Має можливість, на жаль. Але сьогодні ми маємо позицію Еріаду, яка говорить про те, що ОПЕК не зможе мати картельну змову, в якій ціна на барель нафти була відповідною, з урахуванням собівартості. Пане Михайле, це економічний вже складник, а я би повернувся до політичного. Тобто ми то хочемо і докладаємо, я так розумію, певних зусиль для того, щоб оцей бунт російський зсередини, чи це буде соціальний бунт, чи це буде національний бунт, а Кавказький регіон дає для цього теж підстави, він має право на існування і повинен похитнути цього колоса. Але чи хочуть цього наші партнери, які висловлюють побоювання, що Росія розпадеться? І це виглядає не зовсім в їхніх інтересах. Як мінімум, з питанням, кому тоді залишиться ядерна зброя, хто контролюватиме кнопку і куди подінуться всі запаси урану. І оце остаточне вирішення плану перемоги, воно ж залишається на після вибори у Сполучених Штатах. Хіба не так? Давайте тут знову ж таки об'єктивно дивитись на речі. Розпад Радянського Союзу. Його ж теж не хотіли. Пам'ятаємо. Боялися. М'яко кажучи. У червні 91-го ви пам'ятаєте виступи, відповідні заяви і відповідне небажання прийти до того розуміння, що є об'єктивні процеси, які ти зупинити не можеш. Так само і сьогодні. Це ж не питання розпаду Російської Федерації. Ні, ми не про це. Ми про питання зносу чи знесення, давайте так, політичної еліти путінського типу. Це зовсім інше. Це, знову ж таки, не стосується там певних етнічних регіонів Російської Федерації. Ні, це реалізація ключової концепти Росії. Ми великі, але ми боїмося. А якщо ми боїмося, то хто до цього привів? А хто до цього привів? Путін. Підемо, задамо йому питання. І все. І тому ви можете хотіти чогось, не хотіти чогось. Але в мене тут буде завжди питання, а сьогодні що? Все гаразд з ядерною зброєю? Особливо зі змінами, які поки що, до речі, вони не внесені документально. Поки що ми бачили з вами на постійній раді, яку провів щодо ядерної безпеки Путін, да, ми ж бачили тільки політичні заяви. Ми тут будемо атакувати неядерні держави і так далі. Там же не було логістики. А що ти будеш робити, якщо будуть атакувати безумовно тебе, тому що якраз тоді буде працювати глобальне стримування. Якщо ти використав ядерну зброю незалежно від формату, ну тактично, стратегічно, немає різниці, ти отримуєш обов'язковий удар у відповідь. Там же все це не було проговорено на цьому засіданні. Ну, тобто людина говорить про те, що вона буде використовувати, але вона не мала б відповісти своїм, знаєте, своїм користувачам неадекватності, які за нього я начебто голосували, мала б відповісти на питання, а що буде робити Росія, коли отримає, знову ж таки, в рамках міжнародного права удар у відповідь обов'язковий? Так. З урахуванням системи ПРО. От дивіться, це ж дуже все просто. Просто було бажано, щоб і світ розумів логіку процесів. От дивіться, Російська Федерація говорила, що вона протиракетна програма Російської Федерації є унікальною і повністю захищає російську територію від будь-яких спроб
проникнення ракет, дронів, чого завгодно на територію Росії. Що ми сьогодні з вами бачимо? Що це все був фейк, великий міф. І от якраз план перемоги говорить про те, що перестаньте зважати на міфи, перестаньте жити в ілюзіях. Російська Федерація має бути обов'язково покарана за злочин. Це можливо тільки при факторі програшу в війні. Це не означає, що воєнним путем ви маєте звільняти всі території. Це означає, що ви маєте завдати чутливих поразок на тих чи інших напрямках. Наприклад, які? Курська операція – це один з таких прикладів. Інші – це масштабування ударів в глибину Росії. Економіка – це другий, третє і так далі. І це все приведе до чого? Приведе до революційного процесу в самій Росії. Але це не означає розпаду Росії. Ще раз, ви боїтеся розпаду? Так зробіть так, щоб вони програли якомога швидше сьогодні і змогли змінити свою еліту і сісти за стіл переговорів. Але для того, щоб це почало працювати так, як ми б хотіли, нам все одно треба дочекатися результатів виборів президента Сполучених Штатів. Перейдемо до результатів виборів. Ну, ви ж розумієте, для нас таймінг має значення. Ну, тобто, це ж чекати там 5 листопада. Півтори хвилини, так. 5 листопада – це надто довго. І президент про це говорить. Кожен день має значення, м'яко кажучи. Тому що ми бачимо і сьогодні ночі бачили з вами. Росія абсолютно вже відверто просто б'є по цивільному населенню. Все, більше нічого не робить. Ну, так, на певних напрямках йде. І тому це не питання дочекатись результатів виборів. Більше того, мені здається, що діюча адміністрація чітко розуміє свою історичну місію. Ця місія має в тому числі базуватись на тому, що треба повернути світ до розуміння, що таке міжнародне право, що таке глобальне лідерство і чому не можна порушувати правила. Ви сподіваєтеся, що ще діюча адміністрація ухвалить якісь важливі рішення? Я сподіваюся, що ці рішення, це не я сподіваюся, я думаю, що це знову ж таки логіка процесу, про це, до речі, президент України говорить. У нас же буде, от дивіться, Україна виконала своє завдання, президент виконав своє завдання, пояснив логіку процесу, що треба зробити. Тепер на столі лежить документ, треба прийняти відповідні логістичні рішення. І це має бути зроблено, коли, ми розуміємо, протягом жовтня, в тому числі, можливо, на засіданні того Шамштайну. Тобто відповіді мають бути отримані набагато раніше, ніж будуть результати виборів у Сполучених Штатах. Дуже дякую, пане Михайле. Телебачення теж має свою логіку. І у нас зараз, за нашою логікою, настає час підсумкового випуску новин. А з нами був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України.